27 лютого 2019 року о 10 годині 30 хвилин на ОКЦ надійшло повідомлення про пожежу в багатоповерховому житловому будинку. На 9-му поверсі горіла житлова квартира. До місця події одночасно було направлено 3 автоцистерни, автодрабина та колінчатий підйомник. По прибуттю було встановлено, що вогнем охоплено балкон та житлова кімната. В даній квартирі знаходилась жінка, яку було врятовано. Пожежу було ліквідовано в тих розмірах, яка вона набула до прибуття підрозділу.